Добрий день! Ми сьогодні будемо показувати сигналізацію. От вона не включена. Бачите тут кнопочку? Включає. Зелена означає, можна заходити. А от подивіться, от я переключаю червона. Бачите, що вона починає вівкати. Бачите? А оце... Ну, ще раз попробую відкрити двері. А це такий магніт, який магнітиться до другого магніту, що не включається сигналізація. А коли магніт забираєш від другого, то починається вівкати сигналізація. Покажи, як розблоковується. Як розблоковується сигналізація. Бачите? І виключай. І до побачення.